Друзі, уявіть собі, дружина поїхала у відрядження, і у чоловіка вперше з'явився шанс їй зрадити. Коротше, я домовився. Прийдуть не просто дівчата, прийдуть королеви. Так що готов свій скіпетр. Блін, Вова, я не знаю, мені якось стрьомно. А якщо моя Аліса дізнається? Як? Ну, не знаю, ну, будемо сексом займатися, вона серцем відчує. В тебе що, такий великий? Так, Володь, ну зрозумій, ну я її ніколи не зраджував. А оце ти даремно. Я свої постійно зраджую. Вперше ще на весіллі. Як? А я знайшов ту скотину, яка подарила нам пустий конверт. Вова, ну розумієш, вона мене по-любому спалить. Ну я не фартовий. Я навіть одного разу лотерейним квитком порізав. Дивись, можеш, от ти можеш забути про свою Алісу, ну хоча б на декілька годин, і все. Не можу. Мені здається, що вона завжди поруч. Я по-любому здогадаюсь. Вона по-любому здогадається. Ну як? Ти коли брешеш, червонієш. Я коли брешу, червонію. Нічого, сходиш в солярій. Ага, щоб я подумала, що ти мені з мужиком зрадив. Це точно не варіант. Так, все, годі теревенити. Тим паче, дівчата вже десь прийшли. А так, заходим. От. Ваня, знайомся. Це Іра, а це Аня, а це Ваня. Іра моя. А твоє та що хворіє? Взагалі-то ми все чуємо. І що? Нас все влаштовує. Все, сідайте. Ваня, від них так парфумами тхне. По-любому повернусь додому і відчую запах чужих парфумів. А що ти робиш? А, для романтики. Типу у нас вечеря. В Альпійських горах. А, таке враження, що ми не в Альпійських горах вечеряємо, а в туалеті. Ой, мій колишній дзвонить. Зайнято. Ваня, подивись, які у них довгі патли. По-любому прийду додому і знайду чужу волосину. Дівчата. А це навіщо? А у мене тут вдома протяги. Не хочу, щоб ви застудились. Вова, що відбувається? Просто ми зараз в храмі сексу. А в храмі не можна з непокритою головою. Правда, Ваня? Да. Ну це да. Ваня, дивись, у них такі яскраві губи. По-любому десь тернуться, я зрозумію, що тут були жінки. А що це, Іра, це що, хрипи? Ти що, застудилась? Та ні, я здорова. Але краще, знаєш, підстрахуватись. Ваня, а у нас все нормально? Ні. У Ані он на губі крихта. Де тут? Та правіше. Давай я. О, та перестаньте! Ти що робиш, придурок? Дівчата, вибачайте, я просто він ніколи не бачив таких гарних дівчат, таких самих. Дякую за комплімент. Аня, вони так голосно сміються, по-любому сусіди почують і скажуть мені, що тут були жінки. Дівчата, а давайте пограємо з вами у гру. Ви будете розмовляти такими низькими голосами, наче ви мужики. Отаким? Ага. А навіщо це? А я просто завжди хотів в Таїланд з'їздити.
Оце так прикол, такий прикол. Ваня, а розкажи ще Ані оцих своїх приколів, а я поки що Ірі покажу квартиру. Ідем. А ти мені одразу сподобався. Ванечко, згадай наше перше побачення. Згадай, як ми дивились один на одного. Згадай наш перший поцілунок. Аня, ти знаєш, мені здається, що у нас нічого не вийде. Чому? Бо у мене дуже гарна пам'ять. Що? Неважливо, тобі краще піти. Добре. Синку, ти що, здурів чи що? А ну, її візьми її прямо зараз. Давай. Батя? Аня, ти знаєш, я так подумав, а може тобі краще її залишитись? О, 225-та. Що? Моя школа. Ваня, подивись, вона така стрьомна, в неї петрушка між зубами стирчить. Синку, повір моєму досвіду. Петрушка між зубами – це значить, що у неї є зуби. Зараз Вова покаже Ірі квартиру, а потім я тобі покажу. Ваня, отямся! 50% розлучень стаються через зради! Давай, дій, не псуй статистику. Давай. Я зазвичай не така. Така. Але з тобою мені хочеться чинити якісь безумства. Як ти відносишся до експериментів у ліжку? Ваня, воно того не варте. Все нормально, це безкоштовно. Я навіть не знаю. Може, спробуємо щось з БДСМ розваг? Ваня, ти що, ти ж високоморальна людина. А все нормально, головне перед цим ділом ікони позавішувати. Не знаю, я БДСМ ніколи не пробував. Молодець. Лошара! Ваня, поки не пізно, зупинись. Давай, дій. Скоріше почнеш, скоріше закінчиш. Сьогодні, до речі, ще футбол. Давай. Ваня, подумай про мене. До речі, коли з цією сексом будеш займатися, можеш думати про Аліску. Ваня! Синку! Ваня! Синку! Ваня! Синку! Ваня! Синку! Хрінотінь така! Хрінотінь? Ого! Нічого собі, у вас стоп-слово. Аня, ти знаєш, тобі краще піти. Ну, добре. А, почекай. Якщо хочеш, можеш залишитись зі мною. Ну, я не проти. Вова, ти скоро? Одну хвилинку. Одну хвилинку? Пішов ти! Блін, що у вас тут сталося? Так, ну, розумієш, Вова, я одразу відчував, нутром відчував, що, ну, якщо я пересплю з цією Анькою, я б не пробачив це собі до кінця свого життя. Братан, який ти красава! Правда? Красава? Да. Ти. Дякую за розуміння. Дякую тобі. Дякую. Ти друг. Чекай, а куди ти? А мені Ірка більше сподобалась. Ти футбол дивись. Ну що, сподобався відос? Ну ясно, що сподобався. Ти ж додивився до кінця. А тепер підпишись на наш канал. Тут будуть нові круті проекти, які ми робимо спеціально для Ютубу. І «Мама хахатала» шоу теж буде, не переживай. Уявляю, що тобі пощастило. Все разом на одному каналі. Давай, не тупи, підписуйся.